12-та година, початок рейду. Одночасно починають працювати 6 бригад. Були антисептики. Зараз должны поднести. Це продуктовий магазин. Продавчиня у масці, окулярах, розповідає, як працюють на сьогоднішній день. У мене маски, я сама шью. Я можу навіть показати вам, лежать у мене в сумці. Маски обробляємо кожні півчаса, два часа міняємо маску. Очки протираємо, дезінфекцію. Робимо перчатки, міняємо кожен час. Тому що я роблю з деньгами. Далі заходимо до магазину з кондитерськими виробами і кавою. Біля барної стійки дівчина п'є каву. Адміністраторка коментує це так. Я не знаю, дівчата казали. У вас є визначені відповідальні особи? Ну так, я адміністратор. Кожного разу кличуть вас зробити зауваження до відвідувачів? Ну, або дівчата роблять. Магазини одягу, салони краси мають на дверях напис «Зачинено» або «Карантин». Заходимо туди, де реалізуються миючі засоби. Продавчиня Олена Градзівон розповідає, що покупців зараз дуже мало. Натовпу на момент зйомок у магазині немає. Сама жінка засобами індивідуального захисту забезпечена. Це все забезпечують власники. Маски, перчатки, окуляри, дезінфікуючі всі засоби. Тобто є те, що користуємося ми, те, що для покупців. Тарас Година Рюпін розказує, що представники міського управління Держпродспоживслужби під час щоденних рейдів встигають перевірити від 50 до 80 об'єктів. Якщо підключаються фахівці обласного управління, тоді кількість об'єктів збільшується до 260, по області – до 500. Незабезпечення працівників захисту очей, тобто окулярами, також є зауваження стосовно надання відвідувачам антисептиків. В деяких об'єктах нам не можуть пояснити, як виготовляється дезінфекційний розчин, яким проводиться дезінфекція приміщень. Слабо контролюється дуже ситуація щодо відвідувачів, тобто скільки відвідувачів у нас знаходиться одночасно в закладі. Тобто полагається не більше одного відвідувача на 10 квадратних метрів площі. Ми побачили при сьогоднішньому рейді, що є дуже маленькі такі заклади, де навіть 10 квадратних метрів немає площі, а на дверях написано «заходити не більше 2 осіб». Тобто вже навіть прописані такі порушення. Ріка Авдєєва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.